Латвія підпише безпекову угоду з Україною 11 квітня. Документ має містити зобов'язання надавати військову допомогу у розмірі 0,25% від ВВП країни впродовж наступних 2 років, повідомляє портал Delphi. Також Рига готує пакет військової допомоги для України, передасть нам дрони на 1 мільйон євро та внесе 10 мільйонів євро на закупівлю снарядів у рамках чеської ініціативи. Про це на спільній прес-конференції з прем'єром Денисом Шмигалем у Ризі заявила його латвійська колега Евіка Сеління.